На Запоріжжі затримали бойовика з окупованої Донеччини. 5 років тому терористи Гіркіна звільнили чоловіка з в'язниці за умови перейти на їхній бік. Найманець допомагав захоплювати адмінбудівлі на Донбасі, доправляв зброю з Росії, коригував артилерійські обстріли українських позицій. А ще воював на передовій. 2017-го вчинив розбій на непідконтрольній Україні території, за що його оголосила у розшук так звана міліція бойовиків. Сховатися зловмисник вирішив на Запоріжжі у родичів переселенців з Донбасу. Там його й спіймали працівники СБУ. Нині вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу.